Собаки та коти, звісно, очолюють рейтинг домашніх улюбленців, але більшу цікавість викликають єноти. Щодня у соцмережах з'являються сотні відео, фото з цими тваринками. Усім привіт! Я Ділбер Хаджіва, і я вам розповім все-все-все про цих милих пухнастиків. Хтось відкриває ферму страусів, хтось розводить коней, а ми на фермі єнотиків, де їх можна погодувати, сфотографувати та навіть дати п'ять, а ще погладити їхні милі животики. Але будьте пильні, адже ці башкетники можуть завдати шкоди вашим речам. Їх важко приручити, і відомі вони тим, що кусаються, коли їх щось турбує. Крім того, єноти мають дієтичні потреби та проблеми зі здоров'ям. Як активним тваринам, їм потрібно багато місця для прогулянок. Але якщо у вас є час та знання, щоб доглядати за єнотом, то єнот стане вам хорошим компаньйоном. Більшість із нас безсумнівно асоціює єнотів із регіонами Північної Америки. І це правда. Єнот – вид, який поширений на території Сполучених Штатів Америки, Канади та Панами. Ці тварини навіть були відомі корінним народам Америки. Вони жили переважно в околицях річок і в південно-східних лісах. Єноти справді незвичайні, а їхні великі пальчики допомагають їм взламувати різні замки. Єноти ще всеїдні та мають репутацію розумних та башкетних. Їх інтелект та спритність дозволяє їм виживати в різних середовищах. До речі, дитинча народжується глухими та сліпими. Ці почуття з'являються в них лише приблизно на третьому тижні життя. Тому єноти так люблять торкатися і обертати в лапах все, що з'являється. А живуть єноти у дупах дерев або між їх корінням. Вони не копають діри, але охоче займають порожні, викопані кимось іншим. Єноти дуже відомі своєю гарною пам'яттю. А ще ці північноамериканські аборигени ведуть нічний спосіб життя, тобто більш активні уночі. І навіть коли єноти народжуються у неволі чи виховуються у людей, вони зберігають свої дикі риси. У неволі єноти можуть жити більше 20 років, але в дикій природі середня тривалість свого життя зазвичай вдвічі коротша. Ой, а ще єноти воюють лише в крайніх випадках, коли іншого виходу немає. Вони вважають за краще тікати, і якщо це не допоможе, прикидається мертвим. Якщо це не обманює ворога, вони починають захищати себе. І вони роблять це незвично жорстоко. А їхня репутація бандита в масці не через те, що у них навколо очей темні мітки. Вони чудово відкривають захищені двері, замки. А з вами була Ділбер Хаджіва. Па-па!